Слюсарі, електрозварювальники, контролери газового господарства. Підприємство «Миколаївгаз» запрошує на роботу. Пропонує конкурентну зарплату, офіційне працевлаштування та повний соцпакет. Детальніше далі у сюжеті. Близько 150 вакансій для компанії «Миколаївгаз» пропонували для безробітних у Миколаївському обласному центрі зайнятості. Є дисбаланс між попитом і пропозицією, і на сьогодні він також є, залишається в Миколаївській області, тому що сьогодні потрібні нам слюсарі, сантехніки, газозварники, плиточники і так далі. За словами менеджера з персоналу підприємства «Миколаївгаз» Тетяни Яцько, на сьогодні є потреба в декількох категоріях працівників, які за потреби зможуть отримати необхідні навички на власному навчальному комбінаті компанії. Ми нуждаємося в кваліфікованих спеціалістах. В основному це інженерно-технічні працівники, слісаря, електросварщики. У ярмарку вакансій взяли участь близько 200 безробітних. Вони могли долучитись безпосередньо і через онлайн-зв'язок поспілкуватися з представником роботодавця. Серед них Олена Подоляка. Жінка каже, втратила роботу в 51 рік. Наразі у пошуку. Розглядає компанію «Миколаївгаз» для працевлаштування. Мене привлекло тут те, що все офіційно. Я зможу отримати нормальну достойну пенсію, сподіваюся. Вот. І роботу по спеціальності. Я знаю 1С. Володіє комп'ютером. За період співпраці підприємством подано майже 1500 вакансій, з яких половина укомплектована за участі служби зайнятості, каже заступниця директора Людмила Алпеєва. Сьогодні в центрі зайнятості стають більше 16 тисяч безробітних, а в пошуку роботи на сьогоднішній день ми зібрали і таких людей підібрали, які можуть підійти на будь-які професії, які затребує «Миколаївгаз», це більше 300 осіб. Загалом по місту і області наразі є близько 150 вакансій підприємства «Миколаївгаз». Олександра Супрун, Олег Хусаїнов для МСН.